Президент Володимир Зеленський в інтерв'ю для британської телерадіомовної корпорації повідомив, що під час наступу на Харківщині російські війська зазнали значних втрат. За його словами, втрати російських військових склали 20 тисяч осіб, які були вбиті. Пряма мова президента України Володимира Зеленського Росія дійсно почала прорив на Харків, її ціль була окупація міста, в якому одна ціла мільйони людей. Але ми зупинили цей наступ, їх наступ провалився, і це факт. Їхня максимальна точка поглиблення від кордону була 10 кілометрів, ми їх зупинили. Близько 20 тисяч людей їх загинуло. Це їм коштували ці села в цій сірій зоні. Сіра зона не тому, що ми визначили, що вона сіра або росіяни, вона просто обстрілювалася, і там люди були вивезені заздалегідь. Я не бачу успіху в цій операції. І коли в нас будуть укомплектовані резерви, ми відновимо положення. Дякую за перегляд, ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Станьте спонсором цього каналу, посилання в описі до відео. Слава Україні!